В ефірі Суспільного мовлення Буковини новини, у студії з вами Максим Калінчук. Не гуляти в парках та скверах, пересуватись тільки удвох, перебувати в громадських місцях у масці або респіраторі. Від сьогодні почали діяти нові обмежувальні заходи. За недотримання правил штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Як дотримуються їх у Чернівцях? Дивіться далі. За новими правилами, у парки та сквери ходити не можна. Виняток – вигул тварин однією людиною. Перебувати у чернівецьких парках міська рада заборонила ще раніше. Я йду на роботу. Ага, ви йдете на роботу? Да. А ви знаєте про те, що парком не можна пересуватися? Знаю, що не можна, але мені треба піти на 2 години, ти завертаєшся. Народу гуляє дуже багато, скажу. Я просто з роботи добираюся, ніякотори гуляють. Постійно сюди хожу додому. Ага, тобто вам просто так? Удобніше і скоріше. Двоє рибалок біля озера у Жутневому парку сказали, що про нові обмеження не знають. Представитись не захотіли. Йдемо домой, бо підійшли до нас і сказали, що це. А вам хтось роз'яснив? Угу. А ви не знали? Ви ні. Люди, які досягли 60-річного віку, мають перебувати вдома, йдеться в постанові Кабміну. Вони можуть відвідувати магазини та інші місця на відстані не більше 2 кілометрів від місця самоізоляції. 78-річна Сільвія Шевчуленик каже, вийшла з дому, аби отримати пенсію. Якщо вас оштрафують за це? Ну то нехай чекають, як вагітно, 9 місяців, поки набереться моєї пенсії 17 тисяч. Повинен хворий бути в масці. Ви думаєте, що маска вас спасе від віруса? За недотримання правил штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Як їх дотримуватимуться, перевірятимуть поліцейські, рятувальники та органи місцевого самоврядування, каже заступник голови Чернівецької ОДА Богдан Ковалюк. Більшість цих правил, які називаються більш жорсткі, неодноразово на них наголошувалося в нас в області ще з 5 березня, тому це для нас не нові правила. Протокол – це крайня міра до злісних людей, які злісно не хочуть дотримуватися правил карантину. Христина Тимофійчук, Сергій Льоткін. Новини на Суспільному. На Буковині в новонародженого хлопчика взяли аналізи для перевірки на коронавірусну інфекцію. Мама дитини контактувала з людиною, в якої підтвердили COVID-19. Наразі хлопчик перебуває у реанімації. Його стан стабільний. Про це Суспільному Буковина сказала заступниця головного лікаря обласної дитячої клінічної лікарні Оксана Знак. Самопочуття іншої дитини з підозрою, яка 5 квітня була на кисневій дотації, покращилося. Хлопчик має супутню патологію. Наразі його перевели з реанімації. Він контактував з бабусою, якою підтвердили COVID-19. Зараз в обласній дитячій лікарні перебуває 8 дітей з COVID-19 або підозрою на нього. У реанімації Сторожинецької центральної районної лікарні перебуває хлопчик з підозрою на COVID-19 у важкому стані. Якщо дитині не стане краще, її планують перевести в обласну дитячу лікарню. 5 квітня 2 дітей з підозрою на COVID-19 перебували на кисневій дотації в реанімаційному відділенні обласної дитячої лікарні. У Чернівецькій області 4 пацієнтів під'єднали до апаратів штучної вентиляції легень. Їх лікують в Глибоцькій районній лікарні, в медзакладі в Кіцмані та в обласній лікарні у Чернівцях. У 3 з них підтвердили COVID-19. У 1 підозра. Пацієнт з підозрою на коронавірус під'єднаний до апарату штучної вентиляції легень у реанімації Кіцманської центральної районної лікарні. У нього пневмонія та аритмія. Про це Суспільному Буковина сказала директорка департаменту комунікації Чернівецької ОДА Вікторія Гатрич. 2 пацієнтів з підтвердженим COVID-19 під'єднали до апаратів ШВЛ у обласній лікарні. Ще 1 пацієнта з пневмонією під'єднали до ШВЛ у реанімаційному відділенні Глибоцької центральної районної лікарні. Без роботи та можливості фінансово допомогти своїм рідним. Як пандемія коронавірусу позначилась на заробітчанах з України, хто залишився за кордоном, а хто повернувся додому, і наскільки безперешкодно українські трудові мігранти зможуть влаштуватися на свою попередню роботу, розповідаємо далі. Хутинчанка Джулія Саббах понад 3 роки живе та працює в Італії. Останні 2 роки працювала в готелі та ресторані. Коли заклади закрили через карантин, залишилась без роботи. У мене на роботі хазяїн просто звільнив всіх, щоб не платити зарплату. Тому що так, як, наприклад, він відправляє на карантин, він повинен 60% платити. А так, як, наприклад, заклад не працює, він відправив всіх, додому. Каже, після закінчення карантину шукатиме нову роботу в Італії, бо вважає, роботодавець не зможе повернути в готель всіх працівників.
коли закінчиться ця ситуація, ресторани не будуть працювати, наприклад, як працювали спочатку, так же само готелі, тому що я не впевнена, що багато туристів приїдуть. В Ломбардії, де зараз проживає Джулія, поки найбільше зафіксованих випадків захворювання на COVID-19 в Італії. Через жорсткі заходи карантину не можуть допомогти родичам, які зараз в Україні. У мене там дідусь на Україні, ми навіть не можемо йому гроші передати, тому що бусики, які ми передавали, вони зараз не їдуть. Банк тут закритий, пошта закрита. Маємо можливість йому нічого передати. Єдине, що ми йому дзвонимо, але звичайно, що переживаємо. Роботу втратив за кордоном і Томаш Штогрен. Він майже 3 роки працював помічником шеф-кухаря у 2 ресторанах в Німеччині. Працював я на кухні, це було один італійський ресторан і один мексиканський. І коли почалася криза, то всіх практично студентських співробітників або позвільняли, або їх скоротили. Тому і я попав під цю хвилю. Зараз Томаш в Україні через обмежувальні заходи повернутися до Німеччини не може. В Україні без роботи я сидіти не можу. Знайти в Україні роботу на даний час практично неможливо для моєї вікової категорії. Після завершення карантину планує знову повернутися в Німеччину. Євгенія Гайфер, новини на Суспільному. На цьому випуск завершено. Більше новин вже о 19-й годині.